Сьогодні роботи з будівництва лінії вже на завершенні. Залишилося лише підключити кабель, який буде живити лінію від підстанції. Найближчим часом лінію випробовуватимуть. Зараз готують до затвердження і новий маршрут. Аби визначити, куди пустити тролейбуси, запитали у тернополян. Якщо запроваджувати цей маршрут довгим, відповідно, буде накладання на перший, другий тролейбус, 11-й тролейбус, 5-й. Маршрут, тобто дуже багато чого буде пересікатися, через те прийняли рішення, і для того, щоб забезпечити от відповідний інтервал, треба зменшити довжину кола, і ми десь прийняли рішення працювати цим маршрутом через центр міста, відповідно через вулицю Живова і відповідно біля першої міської лікарні повертатись через залізнодорожний вокзал назад. Для нової лінії потрібно розширити тролейбусний парк. Підприємство планує закупити не менше 5 тролейбусів. Два з них вже в Тернополі. Це машини з Чехії, які вже були у користуванні. Так Тернопіль Електротранс економить вже не вперше. Один тролейбус коштує щонайменше 14 тисяч євро. Директор Тернопіль Електротранс остаточної ціни поки не називає, оскільки гроші також потрібні на транспортування, збори та розмитнення. Загалом орієнтується на ціну 220-230 тисяч гривень. Для того, щоб ця лінія нормально працювала, для того, щоб тернополяни відчули, що там є тролейбус, ми маємо забезпечити рух не менше як 10 хвилин, 8-10 хвилин інтервал. Для цього при даній довжині кола необхідно 6 одиниць техніки.